На сьогоднішній день в автопарку ДПРЧ-9 перебуває 17 автомобілів. Більшість з них вже давно та надійно несуть свою службу. Проте, аби робота рятувальників була більш оперативною та ефективною, гостро постає питання з оновлення спецтехніки. І днями покровські рятувальники отримали новітню пожежну автоцистерну на базі шасі автівки МАЗ. Хоча зовні вона дуже схожа на автомобіль, який ДСНСники отримали раніше, переваг у нової спецтехніки вистачає. Додатково є обладнання як тепловізор для пошуку постраждалих у пожежах, будівлях, завалах. Також нове обладнання є бензопили, моторіщик для полегшення проведення аварійно-рятувальних робіт при аваріях, катастрофах і пожежах. Коштує цей автомобіль 7 мільйонів гривень. Оснащено його за останнім словом техніки, починаючи від кабіни водія і закінчуючи наявністю різноманітних інструментів, які стануть у нагоді рятувальником. Бетонорізи, бензопили, автономна електростанція та потужний насос, який за секунду подає 60 літрів води. І це лише частка з усього обладнання, яким укомплектовано автомобіль. Окрім того, виробники подбали про безпеку вогнеборців. Такі от сигналізатори – це розробка США, фірма Драгер. В случае, якщо хтось потеряв сознание или остановився і не двигається в течение нескольких минут, це устройство починає сигналізувати про установку газодимозащитника. Тобто дуже хорошо в плані пошуку пострадавших сюди. Безпеки. Да. Угу. Це наша новація зараз. На даний час такого в нашому підрозділенні немає. Поповнився автопарк покровських пожежників ще й оперативним рятувальним автомобілем. Його плюси – в маленькому розмірі, високій прохідності та широкому спектрі укомплектування. Але у першу чергу він призначений, аби надавати допомогу постраждалим у ДТП. Екіпаж – 2 чоловіка, водій-рятувальник і рятувальник, які швидко можуть зреагувати на при виникненні аварії на дорожньо-транспортних пригодах, допомогти вирізати там потерпілих, надати першу медичну допомогу. В цьому автомобілі є все необхідне оснащення для цього. Таких автомобілів в Донецькій області усього 3. Отримані вони за програму допомоги українському уряду від німецького народу. До кінця поточного року ДПРЧ-9 поповниться іще новою одиницею. Автомобільним краном, що ж стосується цих двох новинок, поступлять вони на службу у ДПРЗ-51 Покровська.